Полювання на території України під забороною вже майже 3 роки. За цей час популяція хижих звірів зросла у рази. На околицях Мукачівських угідь особливе занепокоєння викликає чисельність лисиць. Також з'явилися зграї шакалів, які раніше ніколи не входили до ареалу проживання Закарпатського краю. На нашій території от за останній період, за 2 роки з лишнім, відколи нема полювання у зв'язку з війною, дуже зросло поголів'я хижого звіра, то такого як лисиця. В основному лисиці може у разів у 10 перевищує норму. Вовка в нас немає, буває десь 1-2 пройдуть нашою територією, але вони не базуються у нас на території. І з'явився у нас шакал, якого ніколи раніше не було, от останні пару років він у нас з'явився. Неабияке занепокоєння викликає те, що лисиці заходять у села. Адже окрім нищення худоби і свійських птахів, ці руді хижаки являються основними переносниками сказу у дикій природі. Лисиці є сказні. Був у нас відстріл лисиці на передодні Нового року, 24-го. Нам дозволили, було щось до 10 виходів ми мали. Ми відстріляли дуже багато лисиці. 15 лисиць ми здали на аналіз. Результати аналізу нам не повідомили, але чутки ходять, що сказна лисиця в нас була. Підтверджує інформацію щодо наявності сказних тварин і представник ветеринарної медицини Мукачівського міського управління. Наша зона є в дикій природі розповсюдником сказу. Є, трапляються випадки. Пан Василь каже, що роботи по запобіганню сказу проводяться беззупинно. Наразі активно діє державна програма вакцинації хижаків від цієї хвороби. Проводиться пероральна вакцинація. Тобто раніше пероральна вакцинація проводилася з літаків, розкидувалося. На даний час літаки не літають, заборонено літати. Але вакцинація і надалі проводиться. Тобто у всіх районах, всіх місцях, де були підозріння на сказ, де виявляли, де був підтверджений випадки захворювання на сказ минулі роки, в цей рік або поза минулий, проводять перуральну вакцинацію наші лікарі разом з мисливцями, з якерською службою. Це все фіксується, фото-відеофіксація, як розкладається. При виявленні сказних тварин діють жорсткі безпекові протоколи, тож влада робить усе можливе, аби випадків захворюваності цією недугою серед людей не фіксувалося.